Гэтую песню просто кожны раз на канцэрце кажу, адкуль эта песня. Гурт Хатовічы, яны мне працягваюць тэлефанаваць і віншаваць з Новым годам, днём нараджэннем. І я часам так цяжка падняць трубку, таму што кожны раз я чую, што хтосьці ўжо не ходзіць, хтосьці ўжо не спявае. Агулам ужо не тое, калі я выязджаў. Я выязджаў у 21 годзе, мы яшчэ збіраліся за сталом, спявалі песні, і жанчынкі 8 чалавек, і мы спявалі гэтыя песні. Вось, а зараз так, таму я так кажу, песня ад іх, усім такое цёплае прывітанне, wioska Chatynичy, oj kapusta do rozsada. Bardzo ważnie pamiętać i mówić, skąd poszła jaka pieśń, i ta pieśń, którą teraz zaśpiewamy, Oj kapusta do rozsada, pochodzi od zespołu Chatowiczy z wsi Chatynичy. Tak, i Serżuk był tam w gości u tego zespołu. On składa się z tych osób stałego wieku i ktoś tam już nie chodzi, źle się czuje, ale zawsze oni dosyłają Serżukowi życzenia z powodu różnych świąt. No i to bardzo ciepłe takie momenty i ważnie tą pamięć tak popierać i zachowywać. Wiosenna pieśnia, tak, oj kapusta. Ta pieśń to taka biesiadna. Oj kapusta, daj rozsada, czarniawa dziewczynonka mnie dosada. Czarniawa dziewczynonka mnie dosada. Полетела дай я мушу, распалила чернявая сердце и душу. Распалила чернявая сердце и душу. Распалила, дай палае, сама вышла на крылечко, дай пытае. Сама вийшла на крилечко, да й питає, чи ти п'яний, чи напився, що ж ти в няне некрасивую влюбився, що ж ти в няне некрасивую влюбився. Я є не п'яний, не напився, а я в твои разговоры влюбился. А я в твои разговоры влюбился. Раздаем тексты по-белорусски, с гэтага боку, по-польску написано с гэтага боку. Разбирайте лучей. Пока вы разбираете, мы вам эту песню troszkę наспеваем, вы запомните мелодию и будем певать разом, добро? To teksty piosenek, które teraz będziemy... Золотистая, баржистая, золотистая, да вино, вино зелено. Окей, несколько слов про эту песню. Это была черная песня. У нас эта традиция, в час была вельми распаўсюджана. Например, да вино, вино зелено, это каже, это рефрен про то, что песня еще до христианских часов. Потом изменился Христос воскрес, Сын Божий. И волочевники, вот самая давняя традиция, когда ходили по хатах, это был такие, ну, Новый год, и менавіта мужчины спевали. To pieśń z tradycji kolędowania wiosennego, czyli wołczownictwa. I wcześniej ta tradycja była bardzo rozpowszechniona na terenie Białorusi. Ten refren, ta linia da wino, wino, zieleno świadczy o tym, że przed chrześcijańskich czasów ta pieśń z pochodzi, a potem później była zmieniona ta linia na jak dobro, że urodził się Jezus Chrystus. Zmartwychwstał. Tak, tak. I tak, no i w przyszłym roku mieliśmy to wołczownictwo, braliśmy udział na Podlasiu i w tym roku też pojedziemy.
Ну і так, На Юрійовича. Так, а зараз ще можемо співати пісеньки, то волочебні пісеньки. І завжди так було, що хтось запівав один, то це będzie Віктор. І хто не знав слов, то ten завжди співав тільки рефрен. Дадимо віно зеленого, Христос воскрес, Син Божий. І ми починаємо, добре? Окей. В конце села ды стояла вярба. В конце села ды стояла вярба. Дадимо віно зелено. Добре, ну не повідя самого головного. Волочебні пісні завжди співалися. Альбо до господаря, альбо до господині, альбо для молодої дівчини, або для молодого хлопця. Як учень, там женилися, ви ж подали. Pieśni wołczobne zawsze śpiewali do gospodarowi chaty lub gospodyni lub młodej dziewczynie lub chłopakowi. І та пісенька для молодої дівчини, коли зайшли такому. І та пісня до молодої Той дівчини. молодої дівчини, є тут дівчина не замужня? Która nie zależna? To tak шлюб, так. Ale młoda czy nie zamężna? Для всіх. Поїхали. В конце села да стояла вярба. В конце села да стояла вярба. Дайно віно зелено. Карчистая, золотистая. Карчистая, золотистая. Дайно віно зелено. На ёй кара золотистая. На ёй кара золотистая. Дайно віно зелено. Прилетели птушки, дай заморские. Прилетели птушки, дай заморские. Да вино, вино зелено. Брасу обтрусили, кару обобили. Брасу обтрусили, кару обобили. Да вино, вино зелено. Скулю взялася красная девица. Скулю взялася красная девица. Да вино, вино зелено. Квартук разослала, кару позбирала. Квартук разослала, кару позбирала. Да вино, вино зелено. Понесла Яна, да златничка. Понесла Яна, да златничка. Да вино,